Доброго часу доби, вас вітає Медфлешка. Канал створений з метою глибинного просвітництва українчиків щодо факторів, процесів, які призводять до різних хвороб і станів нашого організму. Вітамін А належить до групи жиророзчинних вітамінів. Ця група має вітаміни А, Е, Д і К. Що потрібно пам'ятати про жиророзчинні вітаміни? Всмоктування їх відбувається у кишечнику і залежить від наявності поверхнево-активних компонентів жовчі, може порушуватись при обтурації жовчних проток, що супроводжується симптомами вітамінної недостатності. З іншого боку, на відміну від водорозчинних вітамінів, надлишкове надходження жиророзчинних вітамінів, особливо А, Д і К, небезпечне для організму, оскільки ці сполуки можуть накопичуватись в тканинних депо і спричиняти токсичну дію – стан гіпервітамінозу. Що таке вітамін А? Вітамін А – це назва групи жиророзчинних ретиноїдів, насамперед ретинолу та ретинолових ефірів. Він бере участь в імунній функції, підтримує ріст та диференціювання клітин, відіграє критичну роль у нормальному формуванні та підтримці серця, легенів, очей та інших органів. Також він критично важливий для зору, як найважливіший компонент родопсину – світлочутливого білка сітківки, який реагує на світло, що потрапляє в око, і тому, що він підтримує нормальну диференціацію та функціонування кон'юктиви та рогівки. Раціон людини містить два джерела вітаміну А. Попередньо сформований вітамін А – це безпосередньо ретинол та ретинолові ефіри, та провітамін А – каротиноїди. Вітамін А міститься у продуктах з тваринних джерел, включаючи молочні продукти, яйця, рибу, м'ясо. А провітамін А і каротиноїди – це рослинні пігменти, які включають бета-каротин, альфа-каротин та бета-криптоксантин. Провітаміни – це так звані біологічні попередники вітаміну А. Це жовті пігменти, ці каротини. Вони вперше були виявлені в моркві від латинського «carota», ну і англійською також «carrot». Найбільш активним провітаміном вітаміну А є бета-каротин, при гідролізі якого за участі ферменту бета-каротиназа стінки тонкої кишки та печінки людини утворюються дві молекули вітаміну А1. Є ще й інші каротиноїди в їжі, такі як лікопен, лютеїн та зеаксантин. Вони не перетворюються на вітамін А, називаються непровітаміновими каротиноїдами А. Вони можуть мати інші важливі ефекти, які не пов'язані з утворенням вітаміну А. Всмоктування і розподіл. Різні форми вітаміну А розчиняються в слизовій оболонці, у просвіті кишечника і поглинаються клітинами слизової оболонки 12-палої кишки. Це частина тонкого кишківника, яка йде після шлунку. Ретиноефіри та каротиноїди провітаміну А перетворюються на ретинол після потрапляння в просвіт або абсорбції. Потім ретинол окислюється до ретиналю і ретиноєвої кислоти – двох основних активних метаболітів вітаміну А в організмі. Більша частина вітаміну А в організмі зберігається в печінці у вигляді ретинолових ефірів. Біологічні властивості. Після надходження в організм людини, як ми вже сказали, з тваринною їжею або у вигляді рослинних каротиноїдів, ретинол та дегідроретинол депонуються в тканинах переважно печінки у вигляді складних жирокислотних ефірів, які у міру фізіологічної потреби утворюють активні форми вітаміну А. Це безпосередньо спирт – ретинол і альдегід – ретиналь, а також ретиноєва кислота. Біологічна активність вітаміну А полягає переважно в регуляції таких функцій організму. Перше – це процеси нічного зору. Недостатність вітаміну А супроводжується порушенням нічного зору і розвитком курячої сліпоти – гемеролапії. Процеси темнового зору є фізіологічною функцією спеціалізованих клітин сітківки – паличок, яка забезпечується фоторецепторним білком – родопсином, який міститься в мембранах, утвореннях зовнішніх сегментів паличок, дисках. Друге –
регулювання процесів росту та диференціації клітин. З самого початку вивчення вітаміну А було встановлено його унікальну стимулюючу дію на процеси росту і диференціації клітин. Його називають вітаміном росту. Згідно з сучасними уявленнями, ця біологічна функція реалізується трансретиноєвою кислотою, яка утворюється в організмі з альдегідної форми вітаміну А. В основі стимулювання вітаміном А процесів росту та розвитку організмів, морфогенезу, лежить вплив трансретиноєвої кислоти на процеси транскрипції, тобто переписування інформації з ДНК на мРНК – це такий етап утворення білка в клітинах. Тому можна сказати, що вітамін А стимулює ріст і диференціацію клітин нашого організму. Третій його ефект – це регуляція процесів утворення глікопротеїнів. Це такі компоненти біологічних слизів організму. Характерним проявом недостатності вітаміну А у людини та тварин є виражена сухість слизових оболонок, які вкриті одношаровим плоским епітеліум, який вистилає і травний тракт, і дихальні, сечововідні, статеві шляхи, очне яблуко, сльозовий та слуховий канали і так далі. Введення препаратів вітаміну А або продуктів, які містять його, протидіє вказаним патологічним проявам, зокрема сухості очного яблука, тому його називають антиксерофтальмічний вітамін – аксерофтол. Біохімічною основою цієї групи ефектів вітаміну А є його стимулювальна дія на біосинтез глікопротеїнів, які складають основу буцинів, тобто слизових утворень, які вкривають зазначені епітеліальні покриви. Чи покаже аналіз крові недостатність вітаміну А? Рівень ретинолу та каротиноїдів зазвичай вимірюють в плазмі або сировці крові, оскільки зразки крові легко забирати. Однак ці рівні не завжди є надійними показниками стану вітаміну А, оскільки вони не знижуються, поки рівень вітаміну А у печінці та інших місцях зберігання його майже не вичерпається. У клінічній практиці лише рівень ретинолу в плазмі може бути використаний для документування значного дефіциту. Якщо у вас є незначний дефіцит вітаміну А в крові, цього ви не побачите. Точніше, в крові буде норма, тому що у депо тканинних, як печінка, цей вітамін А зберігається і вивільняється в кров за мірою необхідності. Концентрація ретинолу в сировці крові або плазмі крові 20 мікрограм на децилітр або менше відображає помірний дефіцит вітаміну А, а рівень 10 мікрограмів на децилітр або менше вже вважається показником важкого дефіциту вітаміну А. Рекомендовані дози. Рекомендації щодо прийому вітаміну А розроблені Радою з питань харчування Національної академії наук, інженерії, медицини, саме США, звідки я і брала інформацію. Бо там набагато вираженіші всі дослідження і наукова діяльність, можна сказати. Тому цим інститутом було введено рекомендовану дієтичну допомогу, так званий RDA – середній добовий рівень споживання, який достатній для задоволення потреб в поживних речовинах на 97-98% здорових людей. На екрані ви можете побачити цю таблицю з рекомендованими дієтичними дозами споживання вітаміну А на день. Тут ви можете побачити таку собі значення мікрограми, а далі йде ERAE. Це такий собі еквівалент активності ретинолу, який було запроваджено Інститутом охорони здоров'я для обліку різних біоактивностей ретинолу та провітаміну А, каротиноїдів. Всі вони перетворюються організмом у ретинол. Один мікрограм у цього RAA – еквівалентний 1 мікрограму ретинолу або 2 мікрограмам додаткового бета-каротину, або 12 мікрограмам дієтичного бета-каротину, або 24 мікрограмам дієтичного альфа-каротину або бета-криптоксантину. Це, знову ж таки, активність ретинолу, еквіваленти активності ретинолу, тобто всі бета-каротини, попередники у ці провітаміни А будуть перетворюватись у вітамін А, і тому саме зробили таку собі
одиницю вимірювання, тому що, наприклад, 24 мікрограми дієтичного альфа-каротину буде перетворюватись на 1 мікрограм безпосередньо вітаміну А. І саме так і зробили для того, щоб не було плутанини у дозуванні. Як ви бачите, при вагітності та лактації пацієнтів уже більше потрібно споживати вітаміну А з їжею. Це 750 мікрограмів вітаміну А, або його можна також знову ж таки порахувати як активності ретинолу, тобто якщо споживається там бета-каротин, то помножити на 12 мікрограмів і так далі. Ось, або якщо це лактація вже, то 1200 мікрограмів вітаміну А потрібно споживати жінці. Раніше, до речі, використовувались не мікрограми RAE, а міжнародні одиниці. Ну і також для перетворення міжнародних одиниць в мікрограми використовуються ось ці позначення, які я також вивожу на екран. Які є джерела вітаміну А? Ну, ми вже зрозуміли, що вітамін А може бути як сам вітамін, так і його попередники. Сам вітамін знаходиться у тваринних джерелах, а його провітаміни – у рослинних. І тут ви в таблиці також можете побачити вміст вітаміну А у продуктах і саме у мікрограмах на порцію. Під назвою ДВ знаходиться щоденне значення. Продукти, які забезпечують 20% або більше щоденного значення ДВ, так званого, вважаються високими джерелами поживних речовин. Але продукти, які забезпечують нижчий відсоток, також сприяють здоровому харчуванню. Вітамін А випускається у автономних добавках і більшості полівітамінів, часто у вигляді ретинілацетату, ретинілу пальмітату, провітаміну А, бета-каротину або їх комбінації. Кількість вітаміну А в добавках сильно різниться, але 3000 мікрограмів RIE є загальними. Мультивітаміни зазвичай мають дещо менші кількості, часто від 750 до 1050 мікрограмів у перерахунку на вітамін А. Які ж ознаки дефіциту вітаміну А? По-перше, потрібно сказати, що дефіцит вітаміну А, наприклад, у США дуже рідкісний. Дані свідчать про те, що менше 1% населення США має рівень ретинолу в сировинці крові менше 20 мікрограм на децилітр, що вказує на те, що дефіцит вітаміну є рідкістю для населення США. Для України, я думаю, ці цифри також більш-менш актуальні. Дефіцит вітаміну А все ще поширений у багатьох країнах, які розвиваються, часто внаслідок обмеженого доступу до продуктів, які містять попередньо сформований вітамін А, тваринні харчові джерела, і до продуктів, які містять провітамін А, через бідність або якісь традиційні дієти. Об'єднаний аналіз опитувань населення 138 країн з низьким рівнем доходу та середнього доходу показав, що 29% дітей віком від 6 місяців до 5 років мали дефіцит вітаміну А у 2013 році. Рівень дефіциту був найвищим у Африці на південь від Сахари, там 48%, і Південній Азії 44%. Крім того, приблизно 10-20% вагітних у країнах з низьким рівнем доходу мають дефіцит вітаміну А. Для України це не характерно, так як ми споживаємо багато яєць, печінку, досить велику кількість рослинності, і вітамін А для нас – це споживча норма, скажімо так. Найпоширенішою клінічною ознакою дефіциту вітаміну А є ксерофтальмія, тобто сухість ока, яка розвивається після того, як плазмовий ретинол був низьким і запаси вітаміну А очей виснажились. Перша ознака – це також нічна сліпота або неможливість бачити при слабкому освітленні або темряві внаслідок низького рівня родопсину в сітківці. Ксерофтальмія також вражає рогівку і може призвести навіть до сліпоти. Хронічний дефіцит вітаміну А також пов'язаний з аномальним розвитком легенів, респіраторними захворюваннями, такими як пневмонія, та підвищений ризик анемії та смерті.
Інший ефект хронічного дефіциту вітаміну А – це підвищена тяжкість та ризик смертності від інфекцій, особливо кор, діарея, пов'язана з інфекцією. У 2013 році 94 500 дітей з України з низьким рівнем доходу та середнього доходу померло від діареї, а 1200 померли від кору внаслідок дефіциту вітаміну А. Більше 95% смертей, пов'язаних з дефіцитом вітаміну А, сталися в Африці та Азії, знову ж таки на південь від Сахари, де дефіцит відповідав за 2% смертність усіх дітей молодших 5 років. Зрозуміло, що ці інфекції, як кір і так далі, вони супроводжуються тим, що збудник спочатку потрапляє на слизову оболонку. А так, як ми сказали про біологічну роль, одну із цих ролей вітаміну а саме забезпечення гліколіпідів у слизі і збільшення слизової оболонки, її товщини, слизистих і так далі, а слиз – це один із неспецифічних факторів боротьби організму. На слиз налипають всі такі оці решки, збудники, пил, і він виводить їх з організму. Тому якщо ці первинні, скажімо так, бар'єри порушуються, стоншуються, сухість їх присутня, то, звичайно, буде і більша контамінація збудником у організмі, і більші інтоксикаційні прояви внаслідок цього. Є ще групи ризику недостатності вітаміну А. Ну, по-перше, це недоношені діти, спостерігається у них низький запас вітаміну А в печінці при народженні. Передчасно народжені діти з дефіцитом вітаміну А мають більш високий ризик, знову ж таки, хронічних захворювань легень, очей і так далі. Але у країнах з високим рівнем доходу клінічний дефіцит вітаміну А зустрічається рідко у немовлят і виникає лише у тих, хто має порушення мальабсорбції, тобто всмоктування у кишечнику. Також у групі ризику немовлята, діти і вагітні, і також ті, хто годує мами, у країнах з низьким рівнем доходу і середнім рівнем доходу. Вагітним потрібен додатковий вітамін А для росту плода та підтримки тканин і власного метаболізму, так як ми казали, що вітамін А збільшує диференціацію і поділ клітин. Молоко молочної залози годуючих людей з адекватним прийомом вітаміну А містить достатню кількість для задоволення потреб немовлят протягом перших 6 місяців життя. Але у людей з дефіцитом вітаміну А вміст його у грудному молоці недостатній для підтримки адекватних запасів вітаміну А як у немовлят, так і у самої матері. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 190 мільйонів дітей дошкільного віку, це третина всіх дітей цієї вікової групи, переважно в Африці і Південно-Східній Азії, мають дефіцит вітаміну А. Вони мають більший ризик порушення зору, хвороб, смерті від дитячих інфекцій, таких як кір та інфекції, які викликають діареї. А також, за оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, 9,8 мільйона вагітних – це 15% усіх вагітних в всьому світі, переважно в країнах з низьким рівнем доходу та середнім рівнем доходу, мають ксерофтальмію внаслідок дефіциту вітаміну А. Ксерофтальмія, знову ж таки, сухість очного яблука. Також у групі ризику знаходяться люди з муковісцидозом. Люди з муковісцидозом, до 90% їх мають недостатність підшлункової залози, що збільшує їх ризик дефіциту вітаміну А через труднощі з поглинанням жиру. Окрім цього, у групі ризику особи з шлунково-кишковими розладами. Приблизно чверть дітей з хворобою Крона, виразковим колітом мають дефіцит вітаміну А. Дорослі з цими розладами, особливо ті, у кого порушення протягом кількох років, мають більший також ризик дефіциту вітаміну А. Які ризики від надмірного споживання вітаміну А? Оскільки вітамін А є жиророзчинним, організм зберігає зайві кількості, насамперед у печінці, і ці рівні можуть накопичуватись.
Гостра токсичність вітаміну А, яку також називають гіпервітамінозом А, виникає протягом днів та тижнів після того, як хтось вживає одну або кілька дуже високих доз. Як правило, більше 100 разів RDA, тих самих мікрограмів добових рекомендованих доз, які я вам уже показувала у таблиці. Ознаки гіпервітамінозу А включають сильний головний біль, помутніння зору, нудоту, запаморочення, біль в м'язах, проблеми з координацією. У важких випадках тиск спинномозкової рідини може зростати, що призводить до сонливості, коми і навіть смерті. Хронічний гіпервітаміноз А, тобто регулярне споживання високих доз, може спричинити сухі шкіри, хворобливість суглобів, м'язів, депресію, втому, ненормальні результати печінкових тестів. І загалом прийом попередньо сформованого вітаміну А, який перевищує рекомендовані дози, а також деякі ретиноїдні препарати, які використовуються, наприклад, як місцева терапія – це, наприклад, ізотретиноїн, який використовується для лікування важких форм акне, а також еретинату, лікування важкого псоріазу, може спричинити вроджені вади розвитку у дітей, якщо це застосовувалось вагітною. Це можуть бути вади очей, черепа, легенів та серця, але це тільки перевищені, як ми вже сказали, рекомендованих доз. Окрім цього, експерти також радять вагітним, або хто може бути вагітним, або годує, не приймати високі дози – понад 3000 мікрограмів добавок вітаміну А. Але на відміну від уже сформованого вітаміну А, бета-каротин, тобто попередник його, невідомий як тератогенний, тобто той, який спричинює вади розвитку у немовлят, або той, який призводить до токсичності репродуктивної. Найпоширенішим ефектом тривалого надлишкового споживання бета-каротину є каротинодермія – нешкідливий стан, при якому шкіра стає жовто-помаранчевою. Цей стан можна змінити, припинивши прийом бета-каротину. Однак випробування встановило, що доповнення великою кількістю бета-каротину з вітаміном Е або без нього протягом 5-8 років підвищив ризик раку легень та смертності у курців чоловіків. Про це ми вже також говорили. Інститут здоров'я США не встановив токсичних доз для бета-каротину та інших провітамінних каротиноїдів А. І на екрані ви можете бачити максимальні дози вітаміну А, перевищення яких пов'язане з підвищеним ризиком уражень печінки у людей, також тератогенним ефектом та різними токсичними ефектами немовлят та дітей. Щодо взаємодії вітаміну А з лікарськими препаратами, необхідно індивідуально дивитись у взаємодії з іншими лікарськими засобами та інші види взаємодій у пункті такому в інструкції препарату безпосередньо, який ви приймаєте, або також консультуватись з лікарем. Окрім цього, кілька синтетичних ретиноїдів, отриманих з вітаміну А, використовуються перорально як ліки і відпускаються за рецептом. Приклади включають ацетретин для лікування псоріазу, соріатан, та бексаротен, таргретин, який використовується для лікування шкірного впливу та клітинної лімфоми. Ретиноїди можуть підвищити ризик гіпервітамінозу А при прийомі в поєднанні з добавками вітаміну А. За даними клінічних досліджень, є деякі основні такі спостереження вітаміну А та деяких хвороб. По-перше, як ми казали, рівень захворюваності кором буде збільшуватись при недостатності вітаміну А. Так само дослідження виявили, що при нормальному споживанні цього вітаміну А ризик буде знижуватись. Вітамін А та рак. Через свою роль в регулюванні росту клітин та диференціації в кількох дослідженнях було вивчено зв'язок між вітаміном А і різними видами раку. Але, знову ж таки, цей зв'язок може бути досить незрозумілим поки що, тому що деякі дослідження говорять одне, інші трохи інше.
І чітко вам сказати, що вітамін А захищає від онкохвороб, не можна. Окрім цього, випробування ефективності каротину та ретинолу було проведено на колишніх курцях чоловічої та жіночої статі, а також чоловіках, які професійно піддаються впливу азбесту, тобто мають також більший ризик раку легенів. Всі вони мають 45 років до 74 років. Дослідження було рандомізованим, і учасники мали приймати добавки, які містять 30 мг бета-каротину плюс 25 тисяч міжнародних одиниць, це 7500 мікрограмів ретинолового пальмітату, або плацебо щодня протягом приблизно 6 років, щоб оцінити потенційний вплив на ризик раку легень. І випробування було закінчено передчасно, через 4 роки, тому що несподівано виявило, що добавки ці підвищили ризик раку легенів на 28% та смерть від раку легенів на 46% і збільшили ризик смертності від всіх причин на 17% саме у колишніх курців, а також у курців. Про це дослідження я також говорила у відео про БАДи і рекомендую вам його подивитись. Але в той же час кілька систематичних оглядів та метааналіз спостережених досліджень показали, що більш високі дієтичні прийоми ретинолу, каротиноїдів, фруктів, овочів або їх комбінації пов'язані з меншим ризиком раку легенів, неходжкінської лімфоми, раком підшлункової залози, ротової порожнини гортані, стравоходу, яєчників, гліомами. Однак інші спостереження не виявили зв'язку між прийомом різних форм вітаміну А і ризиком раку печінки, неходжкінської лимфомою, колоректальним раком і раком передміхурової залози, або іншими раком захворюваннями. Тому говорити про те, що вітамін А захистить від онкохвороб, не можна. Плюс, якщо ви маєте шкідливу звичку, як куріння, а також приймання алкоголю, вам краще не споживати додаткові дози вітаміну А, так як ми вже сказали, що дефіциту вітаміну А у більшості розвинених більш-менш країн немає. І у висновку щодо вітаміну А хочу процитувати Федеральний уряд 2020-2025 років. У дієтичних рекомендаціях для американців зазначає, що оскільки продукти харчування забезпечують безліч поживних речовин та інших компонентів, які мають користь для здоров'я, харчові потреби повинні задовольнятись насамперед через продукти харчування. У деяких випадках збагачені продукти харчування та харчові добавки корисні, коли неможливо інакше задовольнити потреби в одному або декількох поживних речовинах, наприклад, на конкретних життєвих етапах, таких як вагітність. Дієтичні рекомендації для американців описують здоровий режим харчування як такий, який, по-перше, включає різноманітні овочі, фрукти, цільні зерна, знежирене або нежирене молоко, молочні продукти та олії. Багато фруктів, овочів та молочних продуктів – хороші джерела вітаміну А. Деякі готові до вживання крупи для сніданку збагачені вітаміном А. Включати різноманітні білкові продукти, морепродукти, нежирне м'ясо та птицю, яйця, бобові, горіхи, насіння та соєві продукти. Яловича печінка містить велику кількість вітаміну А. Інші джерела поживних речовин включають яйця і рибу. Обмежте продукти харчування і напої з доданими цукрами, насиченими жирами та натрієм. Обмежте алкогольні напої і залишайтесь в межах щоденних потреб у калоріях, не перевищуючи і не занижуючи їх, якщо тільки у вас немає мети схуднути. А з вами була Медфлешка. Дякую за увагу. До побачення, телебачення.